Сьогодні в нас відбувається надзвичайна подія. Вперше ми запросили журналістів до нашого офісу GlobalLogic у Харкові, аби поділитися з ними ключовими трендами, які визначають майбутнє медицини, розказати про ті технології, які вже зараз допомагають лікувати пацієнтів, та про ті технології, над якими працюють інженери GlobalLogic, які з'являться в майбутньому та будуть допомагати краще діагностувати, краще попереджувати, краще здійснювати профілактику та лікування різноманітних захворювань. Більше половини, якщо не 60% від усього нашого колективу, займається розробками на медицинську тематику. Діапазон дуже широкий, це від мобільних додатків, які допомагають людині кожен день оцінювати стан свого здоров'я, так і до дуже складних екосистем, які з'єднують докупи різноманітні медицинські прилади, як у області emergency medicine, медицини невідкладних станів, так і більш традиційних областей, таких як сосудиста хірургія, ортопедія, імпланти, заміна кісток. Діапазон дуже широкий, і зараз кількість клієнтів, з якими ми мали або маємо стосунки, зараз вона вимірюється вже десятками. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про наші медичні проекти, заходьте на наш сайт за цим посиланням.